В якомусь з попередніх ефірів ми вже казали, що посадовці, найчастіше народні депутати, нерідко використовують Офіс президента як рольову модель. Ні, не йдеться про «беремо приклад з найкращих і докладаємо більше зусиль». Йдеться про базові поняття «можна чи не можна». Якщо заступнику керівника ОП можна було залетіти в корупційну історію, правдами і неправдами від неї відбитися і продовжити працювати як ні в чому не бувало, значить і депутатам можна. Он півпарламенту вже скоро з підозрами буде. Якщо друзям президента можна тікати за кордон, то й депутатам можна. Ну а чого ні? Якщо Вові та Андрію під час війни можна будувати новенькі котеджі по сусідству, буквально повісивши процес на віце-прем'єра, то чим же депутати гірші, правда? Ви вже явно зрозуміли, що сьогодні я буду розповідати про красиве життя одразу кількох нардепів. Ця жага до квадратних метрів, вензелів, жлобських спалень і відгороджених берегових зон насправді стара як світ. В кожному новому скликанні ми знаходили таких новоспечених лендлордів. Були розслідування, були підозри, були суди, і нічого з цього їх не спиняє. Звісно ж, нинішнє скликання винятком не стало. От тільки унікальності цьому процесу воно додало. Бо депутатам з їхньою зарплатою постійно доводиться вигадувати все нові й нові версії появи люксового і дорогого. Якщо раніше вони просто переписували квартири й хати на мам, тещ, братів, помічників, друзів, то тепер нардепи обирають шлях чесного і свідомого декларування. Так, чемно показують свої оренди й купівлі. Втім, якщо придивитися пильніше, то можна звернути увагу на шалене депутатське везіння. Бо купують і орендують вони нерухомість з дисконтами в 1,5, 2 і навіть 3 рази. Меджик! Вітання! Я Наталя, ви дивитесь Bihus.info. І так, сьогодні я розкриватиму секрети цих щасливчиків. Ну бо, спойлер, звісно ж ми покажемо, що реальна вартість нових активів суттєво вища. Вмощуйтесь, буде рум-тур. І підпишіться на канал, будь ласка, бо ми, як великий брат, слідкуємо за кожним. І бачимо, що чимало людей продовжують дивитися без підписки. Бачимо і дуже сумуємо. Не робіть так. Козин явно не потребує реклами. Бо, чесно кажучи, дістав він вже навіть нас. Місцями пафосно, місцями по-жлобськи, але скрізь дуже дорого. Те, що тут хат набудовано як сардин в банці, нікого не спиняє. Головне ж всім казати, що живеш в Козині. Ось одне з закритих котеджних містечок. Йому пощастило будуватися добрий десяток років тому, тож воно встигло відхопити шмат берега. Це, до слова, автоматично множить вартість. Ще пак, вийшов з хати і ось твій приватний пляжик. Щось орендувати чи купити в цій частині – завдання з зірочкою. Ні, в принципі, вихопити щось можна, але цінник вам не сподобається. Ось дивіться, який чудовий будиночок здається поруч. Якихось 25 тисяч баксів на місяць і він ваш. Підозрюю, що цей місяць займе прибирання 900 квадратних метрів його площі. Зате власний тенісний корт і сауна. Ну чи ось ще варіант. Це, щоправда, скромніша частинка, але теж з виходом до води. Скромність компенсується демократичнішою ціною. Всього 8 тисяч баксів в місяць. Але і площею доведеться пожертвувати 425 квадратів. Для любителів розвернутися – не дуже. Загальна температура по палаті, думаю, зрозуміла, так? Так от, попри те, що котеджне містечко закрите, ми туди потрапили. О, ось і потрібний будинок. Величезний балкон-тераса прямо кричить: «Я не з такої сім'ї». Я із багатої. Охайно вистрижені деревця, газон як під лінієчку. Навряд чи цим займається сам мешканець, тож, схоже, йому доводиться витрачатися щонайменше на садівника. Цікаво, як там всередині, правда? А я зараз покажу, не питання. Будинок цей буквально кілька місяців тому здавали в оренду і публікували фото. Тільки ви приготуйтесь. Ну, якщо нервова система не дуже, краще взагалі перемотайте цю частинку. Не треба воно вам, повірте. У будівництві будинку використані лише натуральні матеріали. Мармур, граніт, дерево. У будинку виконано дизайнерський ремонт у класичному стилі. Ну або в стилі пшонка стайл, вибачте, не втрималась. Більярдна, спортзал, господарська майстер-спальня зі своїм санвузлом та гардеробною, 3 спальні, 4 санвузли, спа-зона з сауною, басейн з джакузі, гостьовий будинок 90 метрів квадратних зі своєю кухнею,
3 спальні, 2 санвузли, приміщення для персоналу з окремим входом, зона барбекю, елінг з системою спуску яхти на воду, закрита територія елітного котеджного містечка, що охороняється. Ну так, бачили ми цю дуже закриту територію з дуже надійною охороною. Територія 35 соток, площа маєтку аж 800 квадратів. І ціна за оренду, як ніби в розпалі Чорна п'ятниця, лише $5000 на місяць. Так, для Козину це дуже мало, бо ось на OLX нерухомість знаходимо оголошення з будинком з такою ж квадратурою і на 40 сотках. І за таке просять вже 12500 на місяць. Да, давно здали ще. Бо тут- Європу точно вже. Ми 8 хотіли, здали за 5. Втім, ні 12500, ні 8, ні 5000 не підйомні для скромних депутатських зарплат. Але ось він перший сьогоднішній фокус. Орендує цей будинок народний депутат. Ба більше – слуга народу. Будь ласка, Ігор Негулєвський. Блять, йобаний. Да. Шановні колеги, Це Ігор Негулевський. І знати Негулевського ви можете лише з кількох причин. Перша. Пам'ятаєте його боязкі візити в ресторан «Велюр» колеги Миколи Тищенка в розпал ковіду? Так, це коли всім закладам заборонили працювати, але Тищенку було байдуже. Я заказую там кушать і забираю там кушать всегда. Причина друга. Ви слідкуєте за роботою парламентського комітету ВР з питань автомобільного транспорту та інфраструктури. Туди Негулевський входить з цілою Дрім-Тім, вже згаданим Тищенком, Геннадієм Вацаком та Юрієм Кісєлєм. Причина третя. Ви колекціонуєте новини про підозри, вручені нардепам. Свою Негулевський отримав наприкінці грудня 2025-го, коли НАБУ і САП взялися за розслідування роздачі депутатам конвертів в обмін на парламентські голосування. От ми колекціонуємо новини про підозри, і цей список наших фігурантів постійно поповнюється. І це в тому числі завдяки нашій спільноті, для якої ми маємо багато бонусів. Спілкування з редакцією і можливість відвідувати закриті івенти. От в цю суботу ми провели для спільноти та нашої команди тренінг з такмеду від медслужби Ульф. Лінки, щоб підтримати редакцію, в описі, і дякуємо тим, хто вже з нами. А тепер повернемось до теми. За даними слідства, група нардепів координувала, які проєкти законів і постанов треба підтримати, а які збити. За це, звісно ж, вони отримували від 2000 до 20 000 доларів. З серпня 2025 року мінімальна ставка виросла до 5000 доларів. Один раз кнопку натиснув і якраз на місяць оренди маєтку вистачить. Словом, Негулевський підозру отримав, але, як і його 4 інших колег, вийшов під заставу і продовжує спокійно ходити в раду. Так от, орендувати ці 800 метрів у Козині Негулевський почав за 2 тижні до підозри, коли справи, судячи з усього, йшли дуже добре. Втім, схоже, що не погіршилися вони й нині. Вгадайте, що в квітні купив собі народний депутат воюючої країни, який тільки-но отримав підозру в гучній корупційній справі. Ні, не совість. Човен. Воно й правильно. Люди ж старалися під час будівництва. Берегову зону відхапали. Так що, пропадати тому добру? А так можна буде похитатися на хвилях, подумати про справи парламентські. У декларації Негулевського за 25-й жодного слова про витрати на оренду житла. Хата на 800 квадратів там є, а витрат нема. При цьому ми ж з вами вже знаємо, що будинок в результаті здали за 5000 доларів. Це понад 200 000 гривень на місяць. Втім, Негулевський же не в курсі, що ми знаємо. Скільки вам обходиться оренда цього будинку? я не хотів би це говорити, але це все є. Дивіться, там були деякі умови, скажімо так, на що орендодавець пішов на знижку. На ще більшу знижку. Так, да. Про які суми йдеться приблизно? Це 100 000 гривень, 200 000 гривень в місяць? Трішки більше 100. Угу. Взагалі дивно, що нардеп не сказав, що йому власники в принципі доплачують за його проживання там. Хоча думаю, що рано чи пізно до таких варіантів відповідей ми теж дійдемо. Так чи інакше, при офіційній зарплаті в 70 000 гривень що 100 000, що 200 нікуди не налазять. Але нардеп переконує, вимушений щомісяця витягати з-під матраца відкладені долари. По року буде видно, скільки видатків, скільки було в мене грошей, скільки стало. Ви маєте на Це увазі, ще буде таке. видно ваших заощаджень? Звісно. Ви використовуєте зараз заощадження і за них знімаєте цей будинок, так? Так. Ну і взагалі,
Він його не хотів. Просто складні життєві обставини буквально кинули людину в обійми 800-метрового котеджу в центрі Козина з власним виходом до води. Ну так попало, що воно 800. Я не хотів 800. Просто на той момент, скажімо так, нічого не було. Да я взяв 800, тому що була нормальна ціна, скажімо так. Тому я і взяв. Чого я на нього звернув увагу? Там батареї, все в батареях цих сонячних. Тому з комунальними там все в порядку. Я розумію, що це завелике для мене, реально завелике, але наявність газового генератору і наявність батарей, в принципі, це те, за що я туди пішов жити. Я не втрималася і таки погуглила, скільки в середньому у професійних клінінгових компаній займає по часу прибирання такого будинку. Тож ось вам фан-факт. Годин 10. Що ж, Неголевському з його 8 сотнями квадратів дійсно лишається поспівчувати. До наступної героїні далеко їхати не довелося. Ми все ще в Козині. Ця локація, щоправда, не така топова, бо розташована далі, але цінники тут все ще дуже високі. Ось OLX нерухомість підказує, ціна на сотку землі в цій частині мажорного поселення стартує від $5000. Але як цар Мідас своїм дотоком все перетворював на золото, так народні депутати все перетворюють на суперзнижки. Тож слузі Оксані Дмитрієвій в біса пощастило. Адже, якщо вірити її декларації, то нещодавно їй дісталася діляночка в Козині по ціні околиць Житомира. Але щось я сильно погнала вперед. Треба ж хоч пару слів про депутатку. Дмитрієва в Раді ходить у Комітет з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Подає в парламент медичні законопроєкти і займається проєктом адаптивних танців для поранених військових. До депутатства була власницею стоматологічного бізнесу, столичної клініки «Статус Дент». Після отримання мандата фірму переоформили на її помічника Євгена Гладуша. Втім, раз по раз депутатка приходить туди підпрацьовувати, бо ж медична практика нардепам не заборонена. Все, контекст дала. Повертаємось до нерухомості. Рік тому, у квітні 2025-го, Дмитрієва придбала у Козині 2 шматки землі. Загалом майже 12 соток. Якщо б це купувала, наприклад, я, то обійшлася б ця покупка мені в середньому десь у $50 000. Але Дмитрієвій землю віддали за приблизно 313 тисяч гривень. Це менше $8000 за 12 соток в Козині. Знаєте, я, мабуть, дещо погарячкувала, коли казала про околицю Житомира, бо навіть там таких цін немає. Що ж, давайте глянемо на цю ділянку. Вузенька вуличка, тимчасовий паркан і, ух ти, це ж коробка майбутнього будинку. Так, це явний старт будівельних робіт. І от уявіть, стою я, значить, біля тієї ділянки, дивлюсь на неї і бачу будівництво. Відкриваю декларацію Дмитрієвої, і там його нема. Знову піднімаю очі, є, знову в декларацію нема. Ні хати, ні видатків, тільки земля. Нібито куплена за 3 копійки. І от в мене є теорія. Дмитрієва не може показувати ті видатки і ринкову вартість землі, бо тоді дебет остаточно розійдеться з кредитом. В декларації народної депутатки виключно депутатська зарплата і дуже невеликий заробіток від періодичних підробіток в колись власній стоматології. Наприклад, за 2025 рік це трохи більше 70 тисяч гривень. Сама ж нардепка пояснила, що через роботу в парламенті і постійні відрядження в основному приймає пацієнтів лише на консультацію. Та й медицина їй потрібна радше для душі і для практики, а не для заробітку. Я не постійно це роблю. Я ж вам кажу, я можу 3 рази в день, я консультувати можу. Я можу робити терапевтичну чистку якусь. Це зовсім інше. Я ж не говорю, що я 3 рази на день, на тиждень роблю вініри. Що розумієте, що вініри це можна... тобто я це роблю для того, щоб просто не втрачати свої навики. Основний мій доход – це Верховна Рада. Не мій бізнес. Там вже не я продавала своїй мамі. І от офіційних доходів Дмитрієвої ніяк не вистачило б на купівлю землі за реальною вартістю. Про початок будівництва я взагалі мовчу. Так, звісно, там є ще заощадження, які з 2024-го дещо зменшилися. Але по-хорошому їх би вистачило або впритул, або не вистачило взагалі. Втім, це ж моя версія. Версія Дмитрієвої інша. Вона наполягає, землю продавали знайомі і просто пощастило. Вона у нас не під забудову була. Але зараз... І люди їхали, і вони швидко продавали, так просто було, вона не під забудову, її переоформлювали. Я ж це беру зі своїх заощаджень, які в мене були.
Може, якщо не буде вистачати коштів, то кредит візьму. Подивимось. Я ж все там прописала. У мене ж, ви ж бачите, якщо подивитися по декларації, там дохід то є, але у мене ж менша сума стає. Мої заощадження. Врахувала тут звідти. Це могло би звучати переконливо, якби з сільськогосподарським призначенням так не продавали частину земель, на яких потім щось будують, і ніхто таких шалених знижок не робить. Тим паче під Києвом, тим паче в Обухівському районі, в Козині. Щодо будинку, в Дмитрієвої теж знайшлося швидке пояснення. Універсальне. Ми його раніше чули вже 100 разів від купи інших людей. Коли б ти не зловив когось на незадекларованому будівництві, будівництво, виявляється, почалося ось-ось, буквально тільки що. А коли ви почали будувати там будинок? Ну, нещодавно. Ви просто не задекларували в 25-му році будівництво, але судячи з... Там будуть вноситися зміни також в особистому кабінеті. Виходить, я змусила депутатку показати майбутній будинок. Після наших запитань вона подала зміни до декларації, де вказала, що будується. Земля в декларації, щоправда, досі за 3 копійки. Та й таке. Стабільний зв'язок і живлення важливі для швидкого і якісного прийому поранених військових. Тому в першому окремому медичному батальйоні збирають на необхідне обладнання для групи цифровізації. Потрібно 200 тисяч гривень на техніку для розгортання і підтримки стабільного, надійного зв'язку в передових хірургічних групах і відділеннях батальйону. Зараз підрозділ на одному з найгарячіших напрямків Донецької області. І там служить наш колега і раніше журналіст Бігус.Інфо Олексій Ярильченко. QR-код на банку ви зараз бачите на екрані. Посилання та реквізити в описі. Дякуємо за підтримку. І ось він, шанс нарешті вирватися з Києва та Київської області. Кудись, де тепліше, де море, де гарні будиночки. Селище Таїрове знаходиться у 40 хвилинах від центру Одеси. Локація класна, адже поселення розкинулося вздовж берега сухого лиману. Ця територія продовжує активно забудовуватись. Вільні шматки землі інтенсивно заповнюються приватними будинками. Один з них тепер належить нардепу від «Слуг» Олексію Леонову. Леонов входить у Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики. Про законопроєкти і зміни в цих сферах часто й говорить на телебаченні. Ми говоримо сьогодні, по-перше, про податки, які йдуть сьогодні повністю на потреби Збройних сил України. А по-друге, ми говоримо сьогодні про збереження нашого українського виробника. І схоже, у фінансах він справді профі. Бо як ще пояснити те, що новенький, майже 200-метровий котедж, вартість якого сам забудовник оцінює в кілька сотень тисяч доларів, Леонову дістався приблизно за 73 тисячі. Давайте глянемо на обновку. Ось цей будинок нардеп придбав на початку року, і його явно будували з нуля. Тож нині ще мають завершити. І видно будівельні матеріали та невеликий фронт додаткових робіт. З технічної документації щодо будівництва дізнаємося, що на території має бути басейн. Тобто, ще раз, 200-метровий котедж в курортній частині Одеської області з власним басейном і прибудинковою територією нібито обійшовся Леонову по ціні двокімнатної квартири в такому собі ЖК. Це одноповерховий будинок з підвалом, але ще раз повторюся, річ в тому, що по законодавству, якщо будинок кваліфікується як садовий будинок, в ньому вся площа вказується як житла. Тому там написано майже 190 метрів, але насправді жилої площі там лише 130. Угу. І тому воно здається, що це такий величезний будинок. А насправді це підвал, який не житловий. Дивіться, вона реальна вартість, я ще раз повторюсь, там 130 метрів, 3 мільйона 200 тисяч гривень, трошки більше. Цей участок знаходиться, ще раз, якщо ви дивились і на карті, і на мапі і бачили, де він знаходиться в самому кінці селища, прямо біля поля. Це остання вулиця біля поля, вона не заасфальтована. Це реальний самий кінець цього села. І я нічого не бачу тут такого. Я придбав його в стадії, коли він ще не житловий, потрошки там щось роблю.
60 метрів підвалу в нинішній ситуації – це нічогенький такий бонус. І взагалі-то за подібні опції забудовники зараз беруть додаткові гроші. Ця думка настільки не давала мені спокою, що я знайшла тих, хто цей маєток і зводив. Це не було складно. В декларації Леонова вказано продавця, і він же виявився власником будівельного бізнесу, який будує з нуля і продає вже готові сучасні будинки. Далі справа техніки. Ми вийшли на менеджерку цієї компанії і під виглядом покупців почали цікавитися проектами і вартістю. І треба ж таке. Менеджерка розповіла нам про дуже схожий будинок. На 200 квадратів, з великим підвалом, автонавісом, господарчим будиночком, басейном і зоною барбекю. Нам навіть візуалізацію вдалося отримати. І вона теж максимально схожа на будинок Леонова. Ось, можете порівняти. Скільки таке щастя коштує? Лише вартість будівництва з нуля щонайменше $150 тисяч. Плюс земля – приблизно $20 тисяч, плюс басейн і автонавіс. Ну, бо все це є в Леонова. Там буде навіс для авто, а басейн так дійсно планую, але на сьогодні тільки бетонна чаша залита. Ще нам тут же запропонували внутрішні роботи і оздоблення за 30-40 тисяч. Але ми не знаємо, чи замовляв це нардеп, тому рахуємо без цього. Тож усього виходить майже $180 тисяч. Це в 2,5 рази дорожче за задеклароване Леоновим. Але сам він переконує, все реально. І додає, використав гроші, які отримав після розлучення. У мене було розлучення з дружиною, і будинок, який в нас був, частина будинка була продана моїй дружині за ці кошти, і ці кошти вказані в декларації. Просто рішення було придбати, тому що навіщо на когось оформлювати і ховатися, якщо в декларації були легальні гроші, чесні і абсолютно нормальна, мені здається, ситуація. Скільки нардеп отримав? Та майже стільки нібито і витратив на купівлю чи будівництво новенького маєтку. Зручно, правда? Є чуйка, що сова була дуже проти, але її ніхто не питав і таки натягнув на глобус трикратного дисконту. Куди не глянь, суцільні знижки. Ну от я не сумніваюся, що якось нардепи знову зберуться, поскаржаться на тяжкі долі і вкотре затягнуть пісню про втому і низькі зарплати. Погоджуюсь, це втомлює. Втомлює щоразу вигадувати нові шалені версії. Ймовірно, втомлює блукати по хаті площею у 800 квадратів. Втомлює думати над тим, який басейн обрати. Втомлює згадувати, що треба ж будівництво декларувати. Що ж, можливо, далі буде не менш втомлююче все це пояснювати спочатку НАЗК, а потім і решті антикорорганів, які, як і ми, здатні познаходити ринкові ціни і порівняти їх з задекларованими. Ми ж, в свою чергу, їм усіляко в цих дослідженнях допоможемо. А вам буду вдячна, якщо поставите вподобайку цьому відео і поширите його. Це теж впливає на розголос і результат. До зустрічі!